Для нас важно, чтобы вот это зло, эти преступления были осуждены, чтобы все-таки был суд и каждый ответил. Потому что вот если зло не покарать, ну, так как это, скажем, там было Приднестровье, так как там Абхазия, Крым, Донбасс, весь мир смотрел в другую сторону, не замечал вот этого всего, а зло шло дальше, дальше, дальше и дальше. Машины который руководил всей операцией удержания и освобождения. Садик тоже полностью со всеми разговаривали. Белорусы на учение пригласили. Я восхищаюсь вами. То, что мы оперативно должны сделать, вот мы обсуждали даже вчера с президентом Республики Молдова разминирование. Мы готовы обсудить с вашим руководством, мобилизировать наших ребят, которые получили очень хороший опыт в других горячих точках, о том, что нужно обезопасить города, которые были освобождены. Я уверен, что будут огромные восстановительные проекты, да, и здесь весь мир, который вы защищаете, да, который вы своими жизнями защищаете, должен мобилизоваться и солидарно помогать восстановлению Украины. І ми будемо частю цього большого проекту. Для нас дуже важливо, щоб разом з молдовським народом ми йшли шляхом євроінтеграції, закінчували кандидатство до Європейського Союзу. Це дуже важливий для нас зараз аспект, євроінтеграційні процеси, які ми проходимо, дві країни. І ми дуже сподіваємося, що для України це закінчиться кандидатством вже в червні місяці. Це важливі віхи, які ми сьогодні проходимо разом. Для нас це розуміння є того, що і виклики зараз є немалі для Молдови. Ви знаєте, які процеси зараз відбуваються в Придністров'ї. Зараз в Молдові є багато наших людей, які вимушено зараз знаходяться і змушені були тікати з України від війни. Я знаю, що там є десь біля 100 тисяч наших переселенців. Там теж є свої процеси, які по допомогу, які потребують наші люди. Це в освітньому процесі, в працевлаштуванні, соціальній допомозі, медичному допомозі і так далі. Тому для нас це дуже-дуже важливі солідарні візити, і я думаю, що вони закінчуються абсолютно успішними далі процесами, які ми можемо спільно реалізувати. Приїжджають з Європи всім лідерам парламенту, які заїжджають в Ірпінь, в Україну. І я точно впевнений, що ви будете нести ту правду, що побачили своїми очами. І жодна країна, агресор вас не зможе переконати, бо на нашій стороні правда, і ви її побачили. І для нас це дуже важливо. Дуже дякую. Спасибо. Дякую. Дякую. Ми возвращаємося.